В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Заводському районі Миколаєва горів склад. Третьої поразки в сезоні зазнав МФК Миколаїв. Рятувальників і 7 спеціальних машин 7 годин гасили пожежу складського приміщення із вторсировиною у Заводському районі Миколаєва. Юрій Попов показує колегам відеозаписи на телефоні. Вчора близько 20-ї з балкону своєї квартири на 4-му поверсі побачив, як горить склад поряд із місцем його роботи. Говорить, був сильний дим. Смотрю, дим. Дивлюся, дим. Думаю, може не у нас, не тут. А потім дивлюся, полум'я пішло і все. Я приїздив сюди, автомобілі відганяв. 4 автівки наші стояли, 3 відігнали. А одну не змогли, тому що трубка повітряна лопнула. Вогонь пошкодив 2 вантажівки, які стояли поруч. Повідомлення про пожежу у складському приміщенні надійшло о 19:56. По прибуттю на місце рятувальники визначили масштаби горіння. Втім, гасіння ускладнилось тим, що найближчий пожежний гідрант знаходиться за кілометр від місця події. В першу чергу рятувальники мали локалізувати пожежу і не допустити розповсюдження вогню, говорить помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Віталій Бутусов. Складність гасіння пожежі полягала у тому, що сировина за своїми властивостями легко замиста та швидко вплавиться, сприяючи швидкому розповсюдженню пожежі. Першочергова задача рятувальників полягала у швидкій локалізації епіцентру пожежі, площа якої досягла 600 метрів квадратних, та недопущення поширення вогню на сусідні складські будівлі. Пожежу ліквідували о 3:30 ранку. Зараз тривають роботи по усуненню наслідків та з'ясовують суму завданих збитків. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Підготовка до опалювального сезону ускладнюється відсутністю грошей на оплату електричної енергії. Про це повідомили заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук та директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов під час апаратного засідання в міськвиконкомі. Підготовка до опалювального сезону триває в стандартному режимі, сказав заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук. Ведеться планова робота щодо усунення дефектів на мережах міста. Що стосується ТЕЦ, я наскільки розумію, там десь 6 набас дефектів, які зараз в роботі, і до кінця вересня ми очікуємо, що ТЕЦ виконає свої домашні роботи і підготує свої до опалювального сезону. За ОКП скажу, що в них ситуація стабільніше завдяки проведеним роботам по заміні мереж нашого міста. Але ситуація по ОКП ускладнюється відсутністю коштів для сплати за електричну енергію. І минулого тижня ми отримали декілька відключень, і на цьому тижні, якщо нічого не зміниться, ми отримуємо досить суттєве масове відключення об'єктів ОКП від електричної енергії. Це не, розуміємо, що це не може не впливати на підготовку до опалювального сезону. І всі сили і заступників, і підрозділів міськвиконкому треба буде направляти на вирішення цього питання. Щодо підготовки до опалювального сезону, говорить директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов. Всі теплотраси перекладені, також йдуть роботи по фінансуванню Світового банку. Але основною проблемою є нестача коштів для розрахунку за електроенергію. Нас попередило Обленерго, що сьогодні вони спробують вимкнути наші 80 об'єктів. На них ще є 37 об'єктів водопідкачування, звідки подається вода на багатоповерхову забудову. Тому нам потрібна сесія міськради для прийняття рішення про фінансову допомогу. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
З Миколаївського міського бюджету є можливість перенаправити 7,5 мільйони на потреби Миколаївоблтеплоенерго. Для цього необхідно отримати погодження бюджетної комісії. Про це вчора на засіданні сесії Миколаївської міської ради повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Зібрати комісію у цей же день не вдалося у зв'язку з відсутністю її членів. Розгляд питання перенесли. Доручення директору Миколаївоблтеплоенерго Логвінову Миколі Юрійовичу підготувати зміни до штатного розпису та посадові інструкції, узгодити їх з профільним заступником і найближчої сесії 26-го повідомити депутатів про те, що зроблено і якому буде звіт перед депутатським корпусом. Нагадаємо, йдеться про щонайменше 15 мільйонів гривень для Миколаївоблтеплоенерго. З них 10 необхідні для підтримки об'єктів, де встановлені насоси для підкачки води, яку постачає водоканал. Перерозподіл частини грошей, а саме 1 мільйона 290 тисяч гривень, виконком погодив 5 вересня. Але на засіданні сесії того ж дня це питання не голосували. У Миколаєві оголосили тендерну закупівлю для проведення капітального ремонту будинку по вулиці Космонавтів, 98. Очікувана вартість робіт для департаменту житлово-комунального господарства складає майже 3 мільйони гривень. Ремонт будинку в разі успішного проведення торгів має закінчитись до 15 березня 2020 року. Цього року ми маємо усунути саме аварійну ситуацію, що стосується космонавта 98, це роботи з фундаментом. Це все буде вирішуватися вже по факту торгу. То ми маємо об'єкт аварійний, ми маємо обмежені з іншого боку фінансування. Розуміючи, що ці об'єкти необхідно починати відновлювати, необхідно ремонтувати, з підрядником буде досягнута домовленість по безпосередньо тому обсягу робіт, який має бути виконаний на сьогоднішній день. Планується ремонт покрівлі, зовнішнього водопостачання, каналізації. Першочергово посилюватимуть конструкцію будинку. Нагадаємо, від 3 до 5 поверху у будинку на Космонавтів 98 наскрізна тріщина. Частково зруйнований дах 3-го під'їзду. Мешканці багатоквартирного будинку вимагали від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт з 2015 року. Остання дата подання тендерних пропозицій – 16 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Окрім того, Сергій Коренєв каже, паралельно вирішується питання з ремонтів ще 3 аварійних будинків міста. На Гонгадзе – 30, Пограничні – 69 та Лазурні – 6. Проєкти пройшли експертизи, по ним також оголошені торги. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зазнав 3-ї поразки у сезоні. У виїзному матчі 8-го туру 1-ї ліги «Корабели» поступилися «Оболоні» «Бровар». Матч активно розпочали господарі «Оболонь-Арени». Після стартового свистка арбітра Анастасії Романюк кияни почали створювати напругу біля воріт гостей. Після одного з кутових миколаївці не зуміли далеко вибити м'яч, який ліг на ногу півзахиснику «Оболоні» Ігорю Мединському. Ігрову сферу відбив хавбек гостей Вадим Вітинчук. Після подачі зі штрафного у свої ворота зрізав м'яч Андрій Слинкін. Голкіпер «Корабелів» Аміра Галаров встиг на це зреагувати і відвів загрозу. На другій компенсованій до першого тайму хвилині поперечний пас Романа Попова перехопили господарі. М'яч у центральному полі підхопив хавбек «Оболоні» Олександр Гуськов. На швидкості пройшов до карного майданчика гостей і пробив у ближній кут. Аміра Галаров був безсилим. 1-0. На першій хвилині другого тайму партнери вивели на удар форварда господарів Артема Ковбасу. М'яч пройшов у кількох сантиметрах від стійки воріт «Корабелів». Могли забити і гості. Після флангового прострілу Владислав Войцеховський скинув під удар Андрію Ковальову, але з ударом капітана впорався голкіпер «Оболоні» Назарій Федорівський. На 74-й хвилині господарі заробили кутовий. На подачу відгукнувся капітан київської команди Костянтин Коваленко і відправив м'яч у сітку. 2-0. На 83-й хвилині захисник гостей Богдан Кушніренко порушив правила поблизу центру поля і отримав жовту картку, яка стала для нього другою у матчі. У меншості команда Сергія Шищенка не зуміла змінити рахунок. У підсумку 2-0 на користь столичної команди. Хороша гра з хорошою командою. Перший тайм
На жаль, у нас не вийшло те, що ми запланували з точки зору виходу захисту в атаку. Гравці трошки переживали за результат. Другий тайм, звичайно, ми перебудували, зробили заміну. І були ще декілька моментів, де ми могли, крім того, що Костя Коваленко забив хороший м'яч зі стандарта, швидко розіграли, Бровченко, Мединський, Єр подав. Ну, і таке враження, що команда суперника не чекала швидкого розіграшу. Ну і Костя, як також, свої кращі часи забив хороший м'яч. Ой, наверное, самый счастливый день сьогодні. Давно не забивав. Напевно, найщасливіший день сьогодні. Давно не забивав, і нарешті це сталося. Важка гра була, вони більше десь контролювали м'яч. Але ми терпіли, і забили один гол, потім другий, і виграли цю гру. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко говорить, результат матчу міг бути іншим. У нас були гарні можливості і передумови для того, щоб якісніше, напевно, розпоряджатися ситуаціями, які ми створювали, і щоб забити м'яч. На жаль, цього не сталося, і гол у роздягальню психологічно, напевно, надломив наших хлопців. Після 8 зіграних турів Миколаїв опустився на 11-ту позицію. Оболонь Бровар, навпаки, зуміла піднятися на 5-те місце і втрутилась у боротьбу за підвищення у класі. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!